величає тебе душа моя, я всім серцем прагну тебе. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Ти великий, могутній, всесильний, будемо славити ім'я Твоє. Слава нашому Господу! Слава Ісусу, що Господь благословив, і ми знову можемо бути на цьому місці, прославляти нашого Бога, хто тут, а й хто онлайн. Слава Господу, що Господь благословляє нас, і ми маємо цей час, де ми можемо відкрито, щирим серцем славити Його святе ім'я. Слава Ісусу! Я прочитаю пару стишків, і ми будемо молитися, просити Божого благословення. Ви знаєте, коли ми дивимося в Слові Божому, апостол Павло, коли писав до Тимофія, він каже, я привожу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. І далі він пише, каже, із цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. І другий стих, сьомий стішок пише так, каже, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові і здорового розуму. Слава Ісусу! Слава Богу, що Господь сьогодні благословляє нас. Ми читаємо в цьому місці, що Бог дав нам дух, а не страх. Слава Ісусу. І це тому що страх – це не від Господа, страх – це не від Бога. І коли ми читаємо це місце, ми бачимо, що тут говориться про страх перед обставинами, страх перед навколо, який проходить нас, страх, який ми переживаємо, що може статися. Ми знаємо, що в Слові Божому існує біблійне значення страху Божого, і в якому, очевидно, ми боїмося Бога, і це добре, слава Ісусу, що Господь дає нам страх Божий. Але коли ми тут читаємо це місце, ця картина 2 Тимофія 1:7 не говорить про страх Божий, а про страх, який людина має, страх земний, страх, що може трапитися, страх, що може трапитися з нами у цьому світі. Але ми читаємо ці слова, де Бог не дав нам такого духа страху. Слава Ісусу! Він дав нам дух любові та сили та здорового розуму. Слава Ісусу! І ми сьогодні за Бога прославляємо. Ми сьогодні живемо в цій свободі. Ми живемо в любві Божій. Слава Ісусу! І у 14 стишку написано, каже, старанно бережи дорогоцінну істину, яка була тобі довірена з силою Святого Духа, що живе в нас. Слава Ісусу, що Дух Святий, Він живе в нас, Він діє в нас. Слава Христу! І ми будемо просити Божого благословення. Давайте ми ще станемо зараз і попросимо Божого благословення на це служення. Слава Тобі, Боже наш! Ми молимося про те, Господь. Господи, допоможи нам довіратися Тобі. Допоможи нам Тебе побачити, Господі. Допоможи нам пізнати Твоє забезпечення для нас, Ісус, слава Тобі. Ми не повинні турбуватися, коли Ти є нашим провайдером. Слава Тобі, Христос. Ми не повинні турбуватися, коли Ти наш мир. Ми не повинні боятися, коли
Ти наша сміливість, алілуя, благослови нас, Боже наш, алілуя, наша впевненість не в нас самих, Господи, наша впевненість в наших, не в наших обставинах, наша впевненість у Тобі, і Ти завжди вірний, слава Тобі, Христос, Ти всемогутній, і Ти добрий, Ти мудрий, вселюбний Господь, слава Тобі, Боже наш, і тому у нас немає причини боятися, Боже, ми славимо Тебе, бо що Ти дав нам дух, не дав нам дух страху, но Ти дав нам дух, алілуя, сили, любові та здорового розуму. Слава Тобі, Христос! Благослови нас, всіх людей на цьому місці, хто онлайн дивиться, Господі, посвіти нам Твоїм Святим Духом. Алілуя, Твій Дух Святий, який живе в нас, дай нам сьогодні, алілуя, місце давати Духу Святому, алілуя. Дай нам сили, Господь, прославляти Тебе, Аво Отче. Благослови слово, благослови спів, Христос. І всі, хто прийшли, хай сьогодні переживуть Твою благодать, Твою силу і силу Твого Святого Духа, який діє в нас. Дій, Святий Дух, алілуя, для слави Бога, для слави Ісуса, Аво Отче, ми величаємо Тебе і дякуємо Тобі за все, будь прославлений наш Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. God and your grace, Lord, that just continually pours over us, Lord.
God. So today when we come before you, Jesus, we just want to honor you, Lord. We want to honor you for your goodness, for your faithfulness, God, that you have never failed us before. God, that in the past you've always made a way, Jesus, and we lean on that word today, God. No fear, Jesus, because we know that you will make a way, Lord. And we just want to be with you, Lord, when you make that way. So today we come before you humbly, Lord, with love, Jesus. We honor you. We love you, Jesus.
God, that you give life and life abundantly, Jesus. That with you, Lord Jesus, we don't have to be anxious about what tomorrow will bring, but Lord Jesus, you wrote in your word, Lord Jesus God, that to lean on you, Lord Jesus God, and not on our own understanding, Lord. And that, Lord Jesus God, that you will lead us and guide us, Lord, and that you call us to your righteousness, Father God. And you are leading us on the path of righteousness, Lord. We thank you, Father God. We are here to magnify you, Lord Jesus. For you alone are worthy of the honor and glory and praise, Lord Jesus God. We were never able to measure up. We couldn't live a life, Lord Jesus God, without you, Father God. And it is by your great love, Lord Jesus, Father God, that you came down and died on the cross, Lord Jesus God. And we're raised on the third day, Lord, so that we can be here in this moment, gathered together as your body, as your church, Lord Jesus, to worship you, to glorify your holy name, Lord. For you alone are worthy, Lord Jesus God, to receive honor and praise, Lord. You reign above it all, Lord. You reign above, Lord Jesus, every sickness. You reign above, Lord Jesus God, any evil spirit, Lord. You reign, Lord Jesus God, over everything. And we thank you, Father God. We have nothing to fear, Lord Jesus God. The only thing we should fear, Lord Jesus, is you, Lord. We thank you, Father God. We thank you, Jesus, in your mighty name, Lord. We magnify your name. You alone are worthy. You alone receive all the honor and glory and praise, Jesus. There is none like you, Lord Jesus. That is why we worship you, the King of kings and Lord of lords. We magnify you. You alone are worthy, Father God. We thank you, Jesus. We thank you, Lord. You alone are worthy. The reign of darkness now has ended. In the kingdom of light, in the kingdom of light, forever under your dominion. You're the King of my life, you're the King of my life. You reign above it all, you reign above it all, over the universe and over every heart. There is no higher name, Jesus, you reign above it all. And on the cross the work was finished. God, you poured out your life just to give us new life. Now from the lips of the forgiving, hearing out of an empty grave. Now seated alone in
glorify you, God. We worship you, God Jesus. Hallelujah. Hey, Father, God Jesus. We praise you right now, God Jesus. As you reign above it all, God Jesus. Not just one thing, but above it all, the Father, God Jesus. That is why we're here, God Jesus. That's why we praise you, Lord Father, God Jesus. That's why we come to church, God Jesus. Your house, Lord Father God Jesus, because you are the one who reigns above it all, Lord Father God Jesus, and the lips of the forgiven, Lord Father God Jesus, I praise you, Jesus, God Jesus, because you forgive us, hallelujah, God Jesus, show us your grace, show us your love, Lord Father God Jesus, even when we're not in love, Lord Father God Jesus, you are with us, hallelujah, God Jesus, and as we praise you, Lord Father God Jesus, let it be worthy, let it be holy to you, Lord Father God Jesus. Let it be pleasing to you, Lord Father God Jesus. To know that your grace is sufficient for us, Lord Father God Jesus. To know it, God Jesus. To really know it, Lord Father God Jesus. I want you, God. Because when we came, you were there, Lord Father God Jesus. That is why we praise you, God Jesus. Because we love you, God Jesus. You love us, Lord Father God Jesus. I love you, God Jesus. Allow us to see you right now, Lord Father God Jesus. Praise you, God Jesus, as we glorify you, hallelujah, God. Hallelujah, Lord Father God, and Jesus, open yourself more and more to us each day, Lord Father God, because each day we want you more and we need you more, Lord Father God, Jesus, and we always have more room for you, Lord Father God, Jesus. As we open our lips, Lord God, let us open our heart to you, Lord Father God, Jesus, I will watch you, God. We glorify you, God, we praise you, God. God, today, speak your word, Lord Father, God, Jesus. Lord God, use your power, God, show us your healing, Lord Father, God, Jesus. I will watch you, God. We have faith, God, Jesus, in your abilities, God, Jesus. We have faith, that is why we come here to praise. That is why we pray to you, Lord Father, God, Jesus. Open yourselves to us, Lord Father, God, and allow us to have the faith like Abraham, Lord God, Jesus. The faith like Moses, the faith like David, Lord God, Jesus. To understand your law, Lord Father God Jesus. And to understand you more, Lord God Jesus. To have righteousness, God Jesus, by faith, not by works, Lord God Jesus. To understand what that means, God Jesus. To learn more about that, because we need to know more, Lord God Jesus. It is through understanding, it is through wisdom, Lord Father God, that we learn more about you, that we get closer to you, God Jesus. So this day, Lord Father God Jesus, us to work on growing closer to you, God, to understanding your love more, God, it's just because we can never fully understand it, God. So we thank you, God, Jesus, hallelujah, God. We glorify you, God, we praise you, God, Jesus, and we thank you, God, Jesus. Let your blessing be over us, God, as we glorify you each day, Lord God, Jesus. Help us to remember you, God, Jesus. Let all sickness, God, be gone. Let us be healed in you, God Jesus, mentally, physically, spiritually, Lord God Jesus, because you have the ability through your Son, Lord Father God. We glorify you, God, and praise you. In Jesus' name, God, I pray. Amen.
Слава Богу. Praise God. I don't have about 10 minutes, that would be said. Okay. Well, God is good, right? Бог благ. Amen, amen. Вадим asked me to say a short word. He's going to be talking a little more in depth about Holy Spirit. I'll just say... Вадим попросил меня сказать короткое слово. Он будет больше говорить о Духе Святом, но я скажу... Just a few remarks regarding the Holy Spirit to young people and to older also. Просто несколько мыслей по поводу Святого Духа для молодых людей, ну и для старших тоже. Man, thank God for the Holy Spirit. Слава Богу за Духа Святого. That's a relief. Это That's a big blessing. Это такое благословение. And I know there might be people, I know young people that still Я знаю, что есть люди, молодые люди, которые все еще longing for it, and they want it, and they want to be blessed. They want to experience the power of the Holy Spirit, хотят right? Хотят это и ждут это и хотят пережить силу Святого Духа, да? Couple of remarks. Пару таких заметок. John chapter 4. Иоанна 4 глава. Jesus is talking to Samaritan woman. Иисус говорит с самарянкой. He meets her and he's asking her. He says, "Hey, can I have a drink?" Он встретился с ней там, и он говорит ей, можно ли мне попить? And Samaritan woman said, hey, you're a Jew. Самарянка говорит, слушай, ну ты еврей, ты иудей. We have no dealing with Samaritans. Мы, вы же с самарянами не сообщаетесь. You have no idea what you're asking for. Ты даже не знаешь, о чем ты вообще просишь. And Jesus says this word. Иисус говорит следующее. It's chapter 4, verse 10. Это 4 глава Евангелия от Иоанна, 10 стих. Jesus answered and said to her, if you knew the gift of God, and who it is who says to you, give me a drink, you would have asked him, and he would have given you living water. Иисус сказал ей в ответ, если бы ты знала дар Божий, и кто говорит тебе, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. There's two problems that we have as a Christian when it comes to the Holy Spirit or when it comes to being empowered by the Holy Spirit. Есть две проблемы, когда которые предстают перед нами, когда мы ищем быть наполненными силой Святого Духа. One, we don't know who God is. Во-первых, Jesus is. Мы можем не знать, кто Бог есть, кто есть Иисус. And second, we don't ask. И второе, это то, что мы не просим. He says, if you would have known, он говорит, если бы ты знала the gift of God, дар Божий, if you would have known who Holy Spirit, if you would have known me, if you would have known God, если бы ты знала меня, если бы ты знала Духа Святого, если бы ты знала and Бога, who this is, who I am, и кто это перед тобой, кто you would я have есть, asked me. Ты бы просила меня. The problem with us is, проблема we want с нами, it, but we don't know. Это то, что мы хотим, we это, но мы не знаем. У нас нет понимания Святого Духа. Мы не понимаем Бога. Couple of reasons why, because we don't read. И пару причин, почему это одна из причин, потому что мы не читаем. Because we don't seek. Потому что we мы don't не pray. Ищем. Мы не молимся. You gotta know before you get. Тебе нужно знать перед тем, как ты это получаешь. You don't get unless you know. Ты не получишь, если ты не знаешь. Because God is very interested actually blessing his kids with the power of the Holy Spirit. He is actually very Потому что Бог заинтересован на самом деле благословить своих детей силой Святого Духа. Because he says if a dad, if the son asks dad for bread, Потому что Иисус говорит, если сын просит у отца хлеба, he will not give him a rock. Он не даст ему камень. A physical father's, right? Физические, or биологические if he asks something else, he will not give him a snake or something else, right? И другое, если попросит, он змею ему не даст, правильно? Так написано? That's physical fathers. Это физические, ну, биологические отцы. But then he goes deeper. But Но дальше он глубже your идет. Heavenly Father, how much more? Он говорит, но тем более Отец ваш небесный. So this is comparison. If my son would ask me for bread, I would not hand him a rock. It's like eat. Это сравнение. Если мой сын sharpen попросит у меня teeth, хлеб, right? я ему не I дам. Would not do that as a physical father. Я не дам ему камень, ну, типа, чтобы зубы там заточить ему, как физический отец. Я не дам ему это. Huh? Okay. But how much more your heavenly father, но как тем более ваш небесный отец, how much more interested he is,
Насколько больше он заинтересован to give you Holy Spirit, в том, чтобы дать тебе Святого Духа, to give it to everyone who asks him. Дать тем, всем тем, которые просят у него этого. He's interested to give it to you. Он He's заинтересован to bless you in that area. Благословить тебя в этой сфере. So know Итак, and нет. ask. Итак, знай и проси. And the living water will be there. И живая вода будет там. Now, there's also people, есть также люди, other category of people, другая категория людей, that, been filled with the Holy Spirit. Которые были наполнены Святым Духом. But you look at your life and you're like, man, there's not much fruit going on there. Но ты смотришь на жизнь и как бы вроде, ну, не особо много плода там. And you're like, it's just, it seems like it's not moving anywhere. I mean, и такое ощущение, что эта жизнь никуда не идет. When God's blessing comes upon the earth, когда Божье благословение сходит на землю, it's supposed to bear fruit. Она должна производить плод. In the book of Acts, if you read chapter 1, в книге Деяния, первой главе, когда вы verse читаете, 1, первый стих, it says that Luke was writing to this nobleman. Написано, что Лука писал этому человеку, который был знатным человеком, Феофил. And he said that he wrote to him about things that Jesus began to do and to teach. И он писал ему о тех вещах, которые Иисус учил и делал. He began to teach. Он began to do. То, что он начал учить, начал Иисус начал учить. He didn't finish. Он не закончил это делать. And then he goes on and they see Jesus. He says, "Stay in Jerusalem until you receive power from above." И потом он продолжает и говорит, что Иисус сказал им оставайтесь в Иерусалиме, пока не сойдет на вас сила. Now there's a lot of reasons why people receive Holy Spirit. Есть много причин, по которым люди получают Святого Духа. Jesus says that it's a comforter. И Иисус говорит, что он является утешителем. It's a seal of the Holy Spirit that we receive. Еще печать Духа мы But one получаем. Of the reasons is it's to bear fruit. Но одна из причин это чтобы приносить плод. The Holy Spirit is given for you to bear fruit. Дух Святой дается тебе, чтобы приносить плод. And the problem is sometimes we are, it seems like we are on pause И when it comes to fruit. Мы иногда такое ощущение, что мы на паузе стоим, что касается приношения плода. And I think the problem there is our connection. Я думаю, что проблема в нашем соединении или отсутствии. My last remark concerning this. И последняя заметка по поводу этого. Have you felt like you are being held in this holding pattern? You in this holding pattern with God? Вы когда-нибудь чувствовали себя так, что вы вот в такой вот понакатанной, как бы постоянно вот этот цикл с Богом у вас? While and you in this weird pattern, while your character catches up with your calling. И вы постоянно вот в этом странном цикле, когда ваш характер пытается вечно угнаться за вашим призванием. Because you want to do whatever your calling is, but you're still getting angry at your sibling. Потому что ты хочешь делать то, что ты призван, но ты все еще злишься на своих там братьев и сестер. Man, you can't stop lying. You cannot stop lying. И ты не можешь перестать обманывать. And you're like, man, God, but I've been blessed with the Holy Spirit. I'm ready to do things. No. И ты такой, ну Бог, ты благословил меня Духом Святым, я готов там делать уже вещи. You have anger issues. А у тебя проблема со злостью. And you're trying to bear fruit. С гневом. И ты пытаешься плод приносить. So God gotta put you on pause. Богу нужно нажать на паузу. And He gotta move you from the place of blessing into a place of discipline. Ему нужно привести тебя из места благословения в место дисциплины. Or place of correction. Или в место поправки. Two verses I'll read. И два текста я прочту. John 14, 13 chapter глава... 15. Oh, John 15, right? Chapter 15. John 15, 15? Okay, John chapter 15, okay. Verse 4 okay. And verse 9. 15 глава Иоанна, 4 стих и 9 стих. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. And verse 9. Прибудьте во мне, и я в вас. Как ветвь не может приносить плода сама собою, если не прибудет на лозе, так и вы, если не прибудете во мне. И 9 стих. As the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. Как возлюбил меня Отец, и я возлюбил вас. Прибудьте в любви моей.
I think the problem is that we often don't bear fruit. Думаю, проблема в том, почему мы не приносим плод. Is because we are not connected. Это потому, что мы не соединены. Or we are not abiding in God's love or in His presence. Или мы не пребываем в Божьей любви или в Божьем присутствии. Now, what is fruit? What is fruit? Что такое плод? So it's anything that advances God's kingdom. Это что-то, что продвигает Божье царство. Because of indwelling Holy Spirit that is in you. По причине живущего внутри тебя Святого Духа. Now it says in Galatians that it's a love, peace, kindness, goodness. That's the fruit. И Галатам написано, что такое плод Духа. Это терпение, там, мир и так далее, там, любовь и так далее. It comes out of your life as an extension or as a result of you being connected to the vine. Оно выходит из твоей жизни как результат твоего соединения и твоего пребывания на лозе. You are the branch, so you extend into the world and you bear fruit. Ты являешься ветвью, и ты простираешься в мир и приносишь плод. Now, it says here, as the Father loved me, I also have loved you. Abide in my love. Or Jesus says, abide in me. Теперь Иисус говорит, как возлюбил меня Отец, и я возлюбил вас, прибудьте в любви моей, то есть прибудьте во мне. I think a better translation to translate this, думаю, лучший перевод был бы, is when we substitute the word love, когда мы вместо слова любви, любовь, we say actively blessing. Мы говорим активное благословение. Because love, we always compare it with action. Love is action. Потому что любовь мы всегда сравниваем с действием. Любовь — это действие. When God talks about His love towards you, He just not only talks about feeling, He talks about action. Когда Бог говорит о любви к тебе, Он никогда не говорит о чувстве, Он говорит о действии. So if you read this verse, когда ты читаешь этот стих, it goes like this: As the Father has actively blessed you, то получается, как Отец активно благословил тебя. So I actively bless you. Или меня, так и я активно благословил вас. Abide in my state of blessing. Прибудьте в состоянии моего благословения. Now, why am I saying this? Почему я это говорю? Because, потому что the problem with us and with us bearing fruit, проблема с нами, что касается приношения плода, is because we often introduce a lot of sin. Это то, что мы представляем кучу грехов and a lot of garbage into our life, и приносим много мусора в свою жизнь, and we become a branch that's not fruit-bearing. И мы становимся ветвью, которая не плодоносит. Actively blessing. Активное благословение. When Bible says that God, Библия говорит, что Бог, He loved Esau, He loved Jacob, полюбил Иакова, возлюбил But Иакова, he hated Esau, но возненавидел Исава. It doesn't mean that actually, that God actually hated Esau. Это не означает, что Бог именно Исава возненавидел. Because Esau, if you look at his life was actually pretty blessed. Потому что его жизнь, на самом деле, если вы посмотрите на его жизнь, она была благословенной so жизнью. So the better, I think, translation for that is that God, he actively blessed Jacob to be Messiah's line. Другой, как бы, если бы по-другому сказать, то Бог активно благословил Иакова. But it did not happen to, but Esau did not become a Messiah's line. Но и Иаков стал линией Мессии, а Исав не стал линией Мессии. So, in order to bear fruit, итак, для того, чтобы приносить плод, there is a pruning process. Есть процесс не созревания, процесс как бы очищения. When we are moving, so when we moving in God's blessing, когда мы движемся в Божьем благословении, in His presence, in His actively in state of His actively blessing, в Его присутствии, в состоянии Его активного благословения, it's easy for Him to bear fruit through you. Это легко, чтобы Он через тебя приносил плод. But when we introduce sin into our life, но когда мы приносим грех в нашу жизнь, it becomes difficult. То становится тяжело. So he has to move you from place of blessing into a place of pruning or discipline. Ему приходится переводить тебя из места благословения в место очищения. Now, it has nothing to do with your salvation. И это ничего здесь, тут ничего общего с твоим спасением не имеет. Because if you do understand
grace correctly, потому что если ты понимаешь правильно благодать, the sin has nothing to do with your salvation. Грех ничего не имеет общего с твоим спасением. Because Christ, he died for your present sin, past sin, and your future sin. Потому что Христос умер за твой настоящий грех, прошедший грех и будущий грех. Now, then you will say, well, then it doesn't matter how I live. Ну, кто-то может сказать, ну, тогда не важно, как я живу. It does. It matters relationally. Важно, важно, что касается отношений. It matters relationally. It matters whether God has to place you from the place of blessing into a place of discipline. Важно, потому что Богу приходится переводить тебя из места благословения в место дисциплины. We as parents, мы как родители, we sometimes, иногда, we have to pull our kid out of, let's say, we went to a Disneyland, right? Скажем, вот мы с ребенком своим поехали в Диснейленд. And sometimes you have to, and you came there and you're having fun, you're having blessing, you're having a good time. Вы приехали туда, и у вас фан, вы веселитесь, у вас классное время. But sometimes you have to take your little brat out of Disneyland. Но иногда тебе нужно вывести своего своего избалованного ребенка, непослушного, из Диснейленда. And you messing up their fun. И ты прерываешь их веселье. So you take them from place of their fun and blessing. Итак, ты берешь их из места веселья и благословения. And you put them into a place of discipline because they need to be disciplined. И приводишь they're misbehaving, их, they're misconducting. И приводишь их в место дисциплинирования, потому что им нужна дисциплина за то, что они себя вели так. That's hijacking their blessing. Это похищение их благословения. But you gotta do it. Но тебе необходимо это in делать. Order so for you to get back into a Disneyland, для того, чтобы потом привести их назад в Диснейленд, или чтобы там для них было благословение. So the fun could continue. Чтобы веселье продолжилось. Abide in my state of blessing. Написано, пребывай в моем состоянии благословения. Because obedience, потому что послушание, obedience matters. Послушание важно. Obedience matters when to come to bearing fruit. Connection to the vine. Послушание важно, что касается приношения плода и что касается нахождения на лозе. Being in God's favor, in God's state of blessing matters. Быть в Божьем благоволении и быть в Божьем благословении – это важно. God wants to bless you. God wants to work through you. Бог хочет благословить тебя. Бог хочет работать через тебя. And sin and whatever garbage we introduce. А грех и все, что мы приносим в свою жизнь. Again, as I said, it matters relationally. Опять же, как я уже сказал, это важно, что касается отношений. When you take your kid out to discipline them, the love does not shift. It's not like all of a sudden you not love them anymore. No, когда, you still love them. Когда ты дисциплинируешь своего ребенка, любовь не перестает. Это не значит, что ты перестал любить их. Нет. The state Но состояние меняется. So my desire for you, поэтому мое желание для вас. I want you not, I don't want you ever, or I don't want you always to be in a state of discipline. Я бы не хотел, чтобы вы всегда оставались в состоянии дисциплины. I mean, at some point we gotta move on. Или дисциплинирование. At some point we gotta bear the fruit. Потому что в какой-то момент нам нужно идти двигаться дальше и начать приносить плод. Amen. Аминь. I don't want you to be stuck. Я не хочу, чтобы вы застряли. It's like, man, God's just like discipline because my character can never catch up to my calling. Потому что Бог постоянно дисциплинирует меня, потому что мой характер никак не может догнать мое призвание. Oh God, help us to grow up. О Боже, помоги нам вырасти уже. Amen. Аминь. And bear the fruit. И приносить плод. A fruit of the Spirit. Плод духа. Amen. Аминь. Also, we're gonna have an offering right now. А также у нас будет сейчас финансовое приношение. Right? I mean, that's what it is. Это тоже плод.
So if you have your checks, you can write them to Grace Trinity Church and make sure you sign them also. Если ви пишете, выписываете чек, выписываете на Grace Trinity Church Assemblies of God. And yeah, and whatever blessings you brought for the Lord and for the church, let's stand up and we'll pray for it. Удостоверьтесь, что вы подписали чек и те благословения, которые вы принесли вообще для Господа, благословить Господа, вы можете это сделать после молитвы. Amen. Lord, I bless your mighty name, God. May your name be lifted high and glorified, Jesus. God, you are a living water, God. You are the way, the truth, and the life, Father. No one can come to you unless through you, Jesus. Hallelujah, God. I thank you, God. Thank you, Jesus, that you opened the way, Father, that you poured your Holy Spirit into our life, Father, so we can bear fruit, my Lord. So we can become the rivers of living water flowing from out of us, Lord. So there would be fruits, there would be joy and kindness and gentleness and self-control, Lord, and selfishness, Lord. God, Jesus, in the way we give, Father, that there would be selfishness, my Lord. In the way we bless, my Jesus. I pray for your church, God. I pray for your people, my Father. I pray for the people that still longing and still seeking, my God. May they know you, my God. May they know the gift of God. Holy Spirit is a gift, Lord. Lord Jesus, you said to your people, my Lord Jesus, that your servant Peter, he said, I want you to repent and to be baptized so you could receive, Lord, the gift of the Holy Spirit. Jesus, I pray for your church. Bless them, Father. And those who seem to be still stuck, my God, and they need to move on, my Lord, move them, Father. May they move from the place of discipline into a place of blessing, my God, so they could bear fruit, my Jesus. So they could be the branch extending into the world and extending into their family, into their distant family and nuclear family and whatever family, God. Lord, bearing fruit there, my Jesus. Bearing fruit for their siblings and for their parents maybe and for their kids, my God. For their spouses, my Jesus. So they would see you, God, in them, my God. I pray in your name, Jesus, Lord. I also pray for this offering, my God, that we are about to have, my Lord. I pray for every working personnel in here, Lord. I pray for people that have businesses, my God. May there be righteousness there, my Lord. May there be justice in those businesses, my God. May there be no injustice, my Father, towards workers and towards other people. My God, may people, God, receive righteous blessings, my Lord. I pray in your name, Jesus. Bless those who are driving, those who are building, God, those who are handling, God, and working in the hospital places, my Lord. I pray in the name of Jesus, my God. Oh, God, Jesus, I pray for those moms, maybe, and those who stay home, Father, and take care of kids, my Lord. Give them also patience and strength, my God, in the name of Jesus, my Father. When they have to change diapers and run around and watch kids, Father, just give them understanding, Lord. My Lord, may even in that they show light and they show wisdom and understanding, my God. I pray in the name of Jesus. Father, I pray for all the pregnant women, Father, in the house also, Lord Jesus. May they be blessed, Father, and whatever they have, Father Jesus, and the child that they bear in God, may that blessing be upon that child in the name of Jesus, God. And may your blessing, God Jesus, may your state of blessing abide on your church and in your people. In your name I ask, my Jesus. Amen. Amen. А ми останемося на ногах і всі разом заспіваємо: Господь, я славлю тебе. Господь, я славлю тебе за все, що ти зробив. Я дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив. Я за тобою піду, куди б ти не сказав. Господь, я славлю тебе і лиш тебе люблю. Тебе, тобі життя.
вогонь, все спали, що для тебе зайве. Хай Дух Святий дощем пролив життя моє. Я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о, мій Господь Ісус. Слава. To Jesus I surrender, all to Him I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live.
Praise the Lord, church. As we sang that, we are not the same, but we are changed. Та як ми співали, ми вже не такі самі, ми перемінені. And we are redeemed by the blood of the Lamb. І відкуплені кров'ю Агнця. And may there be praise rising from our hearts. І нехай слава сходить із нашого серця. Because we don't deserve an ounce of the love and the mercy that God showed to us. Тому що ми не заслужили милості і любові, які Господь проявив до нас. But he showers his grace so richly upon us. Але він злив свою благодать так багато на нас. Let us rise and let us give God praise. Давайте піднімемося на наші ноги і прославимо нашого Господа. Hallelujah, Lord. We want to worship you, God. We want to thank you, Lord, for your great love, Lord, for the blood of the Lamb, Jesus. Oh, we thank you, Father God, that we have been changed, Lord, that we have been changed, Father God. We thank you, Jesus, Lord. We thank you, Holy Spirit, for being in us, oh God. Oh, Father God, we want to fall at your throne, my Father God, and worship you, Jesus, Lord God. Hallelujah, Father God. We want to fall, God, at your feet, my Father God, and give you the glory, Jesus, God. Hallelujah, Father God, you be glorified in the name of Jesus, Lord God. Amen. I'm going to be speaking about the topic of the Holy Spirit. Хочу сьогодні ділитися словом, що касається Духа Святого. And I'm going to be going right into my message. І ми зразу підемо в слово, в послання. When we remember when the Israelites traveling through the desert into the promised land. Коли Ізраїль, вони проходили пустиню в обітовану землю. And they approached the Jordan River. І вони предстали перед Йордан рікою. And God tells Moses that you're not going to cross over to the other side. І Бог Моїсею каже, що ти не перейдеш на другу сторону. You're going to die on this side. Ти будеш помирати по цю сторону. And now the Israelites, they still had the battle of the Jericho ahead of them. Для Ізраїля ще предстояла битва Єрихона. Their journey was not finished yet. Їхня подорож ще не закінчилась. They still had ways to go and they still had battles to fight. Їм ще треба було деякий час пройти і деякі війни воювати. And some of the people might have thought that God, maybe your timing is off here with taking away Moses. І, можливо, хтось думав, Господи, ти ж тебе що-то з временем не совпадається, ти Моїсея від нас забираєш. But here's the words that Moses spoke to the people. Але от такі слова Моїсей проговорив до людей. Deuteronomy 31:6. Це повторення закону 31:6, і там говорить следующее. Be strong and courageous. Do not be afraid or terrified because of them. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Будьте тверді і мужественні, не бойтесь і не страшитесь їх, ібо Господь Бог твой сам пойде з тобою і не відступить від тебе і не оставить тебе. I just think these words are so relevant to us today. Я думаю, ці слова так дуже відносяться до нас сьогодні. Because there's so many reasons to be afraid, to fear. Є багато причин для того, щоб сьогодні був страх. And many people have become afraid or even terrified. І багато людей на їх жах напав, вони бояться. But Moses reminds them that the reason for them to fear is not because the circumstances are good and in their favor. Але Моїсей каже, не бояться не для того, що все обстоятельства, все хорошо, все на їхній лад іде. He says, but for the Lord your God goes with you. Але він каже, радуйтесь тому, що Господь Бог з вами. He will never leave you nor forsake you. Він вас не оставить. And God is with us today. Бог сьогодні з нами. The times might be difficult. Можливо, час тяжкий. They might be even getting more difficult. Можливо, час ще буде більше тяжкіший. But God said for us to not fear, not because everything is good for us. А Бог каже, не бійся не за того, що все гаразд в нас. But because God through the Holy Spirit is with us. Але тому, що Бог через Духа Святого є з нами. And He is with us, He is in us, and He is going before us. Він в нас, і Він іде переді нас. And so Jesus, speaking to disciples, і Ісус, маючи розмову з учениками, in John 14:6, he said, Іоанна 14 розділ, 6 вірш, Ісус говорить следующі слова, and I will ask the Father, and he will give you another advocate to help you and be with you forever. І я умолю Отця, і дасть вам другого утішителя, да прибудет с вами вовек.
He says that he will be with you forever. Він буде з вами всегда, вовік. And how blessed are those who have the Holy Spirit in them. Наскільки благословені ті, які мають Духа Святого. Those who know the Holy Spirit, who have the fellowship with the Holy Spirit. Ті, які знають Духа Святого, ті, які мають єднання з Духом Святим. But not everybody today knows the Holy Spirit. Але не всі сьогодні знають Духа Святого. And I read a story about one 12-year-old boy. Я прочитав таку історію, один 12-річний хлопчик, who was once saved at one of the revival services. Який був спасений на одному служінь таким пробуждення. And after the service his friends came to him. І після зібрання його друзі підійшли до нього. And they say, "Well, how do you know that you've been saved?" І запитали: "А як ти знаєш, що ти вже спасений?" Did you see some kind of vision? Ти побачив, може, якесь видіння? Or maybe you heard a voice of God speaking to you? Може, ти почув голос, який говорив до тебе? And the boy just replied, "No." І цей хлопчик відповів: "Ні." He says, "It's like when you catch a fish." І він каже: "Це як будто ти ловиш рибу." You can't see the fish, you can't hear the fish. Ти не бачиш рибу, ти не чуєш рибу. But you can feel the fish tugging on your line. Але ти відчуваєш, як ця риба вже на леску попала, на утку. And he said, "I just felt God tugging on my heart." Він каже: "Я відчув, як Бог тягнув мене за серце." And the Holy Spirit he speaks to our hearts. І Дух Святий він промовляє до нашого серця. You know, this world cannot see the Holy Spirit. Цей світ він не бачить Дух Святий. Many people around us cannot see the Holy Spirit. Багато людей, які окружають нас, не бачать Духа Святого. They might think that we're crazy. І світ вообще думає, що ми зійшли з ума. But we see his work. Але ми бачимо працю Духа Святого. We see him saving lives. Ми бачимо, як він спасає. We see him reconciling people back with the Father. Ми бачимо, як він примиряє людей з Отцем. We see the fruit that the Holy Spirit bears in our lives. Ми бачимо плоди, які Дух Святий производить в нашій житті. And we can see how more and more he confirms us into the image of Christ. І більше, як він устрояє нас в образ Христовий. And I think that there is nothing more that we need today than the Holy Spirit. Я думаю, що ми нічого більше сьогодні потребуємо сьогодні, як Духа Святого. I think there is nothing more that the church needs today than to be clothed with the power of the Holy Spirit. Нема більшого, чому має потребу сьогодні церква, як бути вдіта силою Духа Святого. When Apostle Paul was writing 2 Timothy, коли апостол Павло писав до друге послання до Тимофія, he said that the last days will be difficult. Він казав, що останні времена будуть тяжкі. He says people will be lovers of themselves. Люди будуть самолюбими. Lovers of money. Любити гроші. Unholy. Не святі. Ungrateful. Неблагодарні. Brutal. Вони будуть дуже жорстокі. Not lovers of the good. Не будуть любити добро. Lovers of the pleasure rather than lovers of God. Будуть любити всякі страсті більше, чим любити Бога. Having a form of godliness but denying its power. Маючи образ, будучи благочестивим, але не маючи сили. And the list is much longer there. І цей список продовжується багато більше. And all these things I think we can see around us. І всі ці речі, які перечисляються, ми можемо бачити вокруг нас. But you know when there's a time of sorrow, але коли приходить время скорби, it calls for a person to cry with. Воно викликає або ми починаємо плакати. When there's a time of joy, we celebrate. Коли є час радості, ми празнуємо. When there's time of darkness, it calls for light. Коли приходить темрява, ми шукаємо світло. And I really believe. І я вірю. That the time that we live in. Що час, в який ми проживаємо. It calls for people who are full of the Holy Spirit. Час викликає людей, наповненими бути Духом Святим. People who are clothed with the power of the Holy Spirit. Люди, які вдівають силу Божу. As we see everything that goes around us. І коли ми спостерігаємо все, що окружає нас. There's different reactions we can have. Є різні реакції, які можуть бути в нас. First is we can conform to this world. Перше, ми можемо з цим світом согласитися. And just go with the flow. І йти так, як в такому направленні, як світ іде. Or there can be a godly zeal stirring up in our hearts. Але може бути божественна ревність, возгораючи в нашому серці. When you remember the story when Jesus entered Jerusalem. І коли ми читаємо історію, Ісус в'їжджає в Єрусалим. And he goes into the temple. Він приходить в храм. It was a difficult and lawless situation in there. Він побачив, як беззаконня, яке відбувається там. It was a place for God to be honored.
Це було місце, де повинно бути пошана Богові бути. For God to be glorified. Щоб Бог був прославлений. For people to come and hear God's word. Щоб люди могли приходити чути слово Боже. But it lost its purpose, became a place of business. Але воно потеряло своє значення, стало місцем бізнесу. And it seemed like nobody cared. І якби всім було все одно. There was a lot of religious teachers, religious leaders who were there. Було б релігіозні лідери, які були там. But it, and maybe somebody did have feel that something is not right. І можливо, хтось відчував, що то тут неправильно. But it looks like everybody just conformed, everybody just went with the flow. Але в загальному всі згодилися з ситуацією, всі йшли в такому напрямку. And what surprised me a lot. І що к удивленню для мене? Is that the disciples who came in with Jesus to the temple. Ученики, які йшли з Ісусом, які війшли в храм. They are not saying anything either to Jesus. Вони теж не задаються питанням до Ісуса. But when Jesus looked at everything. І коли Ісус подивився на все. He had a very different reaction. В нього була реакція, яка відрізнялась. Because it says that there was zeal after God stirred up in his heart. Ми читаємо, що в його серці возгорівся така ревність. It says about Jesus that zeal for your house consumes me. Що ревність по дому моєму поїдає мене. And so I ask you, what are you consumed with today? І запитання для нас. Чим сьогодні, що поїдає, що займає нас? What is our life consumed with? Що включає в себе наше життя? What is our reaction when we see the world? Яка взагалі наша реакція, коли ми дивимося на світ? Because there is a different promise that God gave for the believers. Тому що є обітування, яке Бог дав для віруючих. God says that in the last days, Бог каже, що в останнє время, I will pour out my spirit on all people. Я злю дух мій на всякою плоть. And so I believe as we look at the darkness in the world, і я вірю, коли ми дивимося на темряву, яка в цьому світі, there should be a godly zeal rising up in our hearts. Должна бути Божа ревність, яка возгорається в нашому серці. To see the power of the Holy Spirit at work among us. Щоб ми могли бачити силу Духа Святого працюючу в нас. We need to get consumed with the things of God. І щоб це поглощало нас речі, що касаються Божих речей. Our life needs to get consumed with things that are eternal, not just temporary. Щоб наше життя було захоплено вічними речами, не тимчасовими. Somebody said this. Хтось сказав следующее. If you look within, якщо ми подивимося всередині, you'll be distressed. Може прийти переживання. If you look in the world, якщо подивишся в світ, you'll be depressed. Може попасти в депресію. But if you look above, але коли ти дивишся вгору, you'll be impressed. Ти будеш удивлений. And I believe this is why so many people are depressed and distressed today. Я думаю, багато людей сьогодні в переживанні і в депресії. They're looking at the wrong things. Вони дивляться на неправильні речі. They're coming to the wrong things. Вони приходять до неправильних речей. Jesus said, "Come to me." Ісус каже: "Прийди до мене." All who are weary and laden burdened. Всі, які втомлені, які мають якесь бремя. So many people go to other places hoping to find some kind of hope, some kind of relief. Люди шукають по різних місцях якісь облегшення для себе. But they're not going to the place. Jesus said, "Come to me." Але Ісус каже: "Прийди до мене." And I will give you rest. Я тобі дам відпочинок. And I believe that the time that we live in. Я вірю, що час, в який ми живемо. This is the time and through the Holy Spirit. Це час Духа Святого. When the Holy Spirit is turning people back to the Father. Дух Святий возогріває серця людей до Отця. When God wants to bring us back to himself. Коли Бог хоче приблизити нас до себе. And you know, just as a tree needs a constant supply of water. І так як дерево, яке потребує, щоб завжди був якийсь істочник води. To remain alive, to remain green, to bear fruit. Щоб остатися живим, щоб остатися зеленим, щоб приносити плод. So do we need this constant fellowship with the Holy Spirit? Ми також потребуємо єднання з Духом Святим. To have power and victory in our life. Мати силу і перемогу в нашій житті. And you know, the Holy Spirit is, it's not just a one-time experience. І Дух Святий, це не просто, що то одне раз ми пережили. It's not something that we just do once and that's it. Це не те, що раз в житті трапляється і все. In Galatians we read, it says, walk in the Spirit. В Галатам пише, щоб ми ходили в Духі.
In Ephesians it says be filled with the Spirit. Апостол Павло до Ефесян каже бути наповнені духом. You know, we're called to continuously walk in the Holy Spirit. Ми призвані, щоб в постоянстві ходити в Духі. To continually be guided by the Holy Spirit. Щоб в постоянстві бути водімі Духом. And not just have a one-time experience of him. Не просто мати одне переживання один раз. But in order to have this. Але щоб мати це. There is something that we must have first. Є те, що ми повинні мати перше. And it's something that Elisha had. І це те, що Елісей мав. And we're going to read this story in 2 Kings. Ми прочитаємо цю історію, це Друге царство. Chapter 2. Другий розділ. And it's going to be verse 1 through 12. I'll just read in English and you can follow on the screen. З 1 по 12 вірш це буде більше читати, тому прослідкуйте, будь ласка, на screen. When the Lord was about to take Elijah up to heaven in a whirlwind, Elijah and Elisha were on their way from Gilgal. Elijah said to Elijah, "Stay here. The Lord has sent me to Bethel." But Elisha said, "As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you." So they went down to Bethel. The company of the prophets at Bethel came out to Elijah and asked, "Do you know that the Lord is going to take your master from you today?" "Yes, I know," Elisha replied. "So be quiet." Then Elijah said to him, "Stay here, Elisha. The Lord has sent me to Jericho." And he replied, "As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you." So they went to Jericho. The company of prophets at Jericho went up to Elisha and asked him, "Do you know that the Lord is going to take your master from you today?" "Yes, I know," he replied, "so be quiet." Then Elijah said to him, "Stay here, for the Lord has sent me to the Jordan." And he replied, "As surely as the Lord lives and as you live, I will not leave you." So the two of them walked on. 50 men from the company of the prophets went and stood at a distance, facing the place where Elijah and Elisha had stopped at the Jordan. Elijah took his cloak, rolled it up, and struck the water with it. The water divided to the right and to the left, and the two of them crossed over on the dry ground. When they had crossed, Elijah said to Elijah, "Tell me, what can I do for you before I am taken from you?" "Let me inherit a double portion of your spirit," Elisha replied. "You have asked a difficult thing," Elijah said. "Yet, if you see me when I am taken from you, it will be yours. Otherwise, it will not." As they were walking along and talking together, suddenly a chariot of fire and horses of fire appeared and separated the two of them. And Elijah went up to heaven in a whirlwind. Elisha saw this and cried out, "My father, my father, the chariots of and horsemen of Israel." And Elisha saw him no more. And so, what was this deep desire of Elisha? Що це за велике, глибоке бажання Елісея? You know, Elisha, he already had relationship with the Holy Spirit. Він же мав відносини Духом Святим. Elisha even received a revelation that God was going to take his master away. Елісей даже отримав відкриття, що Бог забере його господаря. But Elisha wanted something more. Але він щось хотів більше. He saw that his master Elijah was in much closer fellowship with the Holy Spirit. Він бачив, як Ілія, наскільки близько він мав відношення з Духом. He saw that Elijah has something more that he didn't have yet. Він бачив, як він мав те, що в нього ще немає. And he said, "Let me inherit a double portion of your spirit." І він каже, "Дух, який на тобі, хай буде вдвоє на мені." And Elijah placed a condition. І Ілія каже, от що треба зробити для того. He said, "If you see me when I'm taken from you, it will be yours. Otherwise, it will not." Якщо ти побачиш, як я буду забраний, ти отримаєш, а якщо ні, не отримаєш благословення. So Elijah had to have seen Elijah being taken up. І тому Елісей, він должен бути бачити, як Ілія буде вознесений. And so Elijah, knowing that this is the condition. І Ілія, знаючи, що це те, що треба виконати. As they're walking through different towns. Вони проходять різні населення. And different people meeting them. Города і різні люди зустрічають їх. Do you think that there was anybody or anything that could entice and draw Elisha away? І казалося б, що дуже багато речей могли б якби відклонити Елісея від цього. Do you think anybody could say, "Hey Elijah, come, let me show you my house. Let me show you something here." О, Елісей, іди подивися, як моя хата. Подивися, от як я живу. Every step Elijah, he was focused on Elijah.
Кожний, коли вони шагали, Елісей дивився, що робить Ілія. Because he had this great, deep desire, he wanted the spirit. В нього було глибоке бажання витримати дух. And he knew that he can't let his eyes off of Elijah. І він знав, що він не міг свої очі звести з Ілії. And so they're walking and he's closely walking right by him. І вони разом йдуть дуже близько, Елісей старається йти. And I believe that Elijah, he never let his eyes off of Elijah. І я вірю, що Елісей ніколи не зводив своїх очей з Ілії. And then it says all of a sudden a chariot comes and picks up Elijah. І ми читаємо, вдруг явилася ця огняна колісниця і забрала Ілію. And when Elijah, he cried, my father, the chariots and horsemen of Israel. І скричав Елісей. And then he picks up this cloak that fell from Elijah. Він взяв цю одежу, яка була на Ілії. And he comes to the Jordan River. І він приходить до ріки Йордана. And he strikes it. І він вдарив по річці. And the water separated. І вода розділилася. And then the prophets, it says that they were watching Elijah and Elisha. І ми читаємо, що пророки, які наблюдали за Елісеєм і Ілією, they said the spirit of Elijah is resting on Elisha. Сказали, що дух Ілії почив на Елісею. This was this hunger, this determination of Elijah to receive. Це жажда, і просто він рішив отримати. To have this power of God, and that's why he received it. Отримати силу Божу, і по цій причині він отримав це. You know, God doesn't give his spirit to everybody. Бог не дає просто духа для всіх. Jesus said this. Ісус сказав следующее. Let anyone who is thirsty, всякий, хто жажде, come to me and drink. Іди до мене і пий. But God gives the spirit to everybody who's thirsty. Бог дає дух всім, хто має жажду по цьому. For everyone that hungers, he gives. Для всіх, хто має жажду, він дає це. And it is so important for us today to be guided by the Holy Spirit. Дуже важливо для нас сьогодні бути, щоб Дух Святий провадив нас. Because there is nothing that we can do without the Holy Spirit. Ми нічого не можемо робити без Духа Святого. And so that's why Jesus commanded his disciples. І по цій причині Ісус наказав для своїх учнів. To stay in Jerusalem. Бути в Єрусалимі. Do not move on evangelizing the world. Не віддаляйтесь в Єрусалим, не йдіть на евангелізацію. Do not go on opening churches. Не йдіть відкривати церкви. Wait until you're clothed with the power of the Holy Spirit. Подождіть, коли одінетесь силою Духа Святого. Because by human strength, тому що чоловічою силою, you will have human results. Будуть чоловічі результати. But it is by God's power that you have God's results. Але силою Божою будуть Божі результати. You know, when we read through Acts, коли ми читаємо Дії апостолів, how did the disciples had this courage to proclaim the gospel? Як ученики, як вони мали таку мужність, щоб провозглашати Євангеліє? In times when they're being killed, when they're being persecuted. В той час, коли переслідування, коли було страчення життя. It was the power, the boldness that came from the Holy Spirit. Це Дух Святий давав їм силу і мужність стояти. How we'll read about the Peter when he stood up on the day of Pentecost. Ми читаємо за Петра, в день П'ятдесятниці він став. And he began proclaiming the message about Jesus. І він почав провозглашати послання, що касається Ісуса. It's in Acts chapter 2 and it says when they heard this, і Діяння другий розділ каже, коли вони почули це, they were cut to the heart. Там написано, що вони до серця були підріжені. They were cut to the heart. До серця. It wasn't his persuasive words. Це він не просто їх увіщував. It was the Holy Spirit speaking to their hearts. Це Дух Святий говорив їхнє серце. And they said, brothers, what shall we do? І вони сказали, брати, а що нам робити? And Peter said, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the forgiveness of sins. And you will receive the gift of the Holy Spirit, for the promise is for you and for your children and for all who are far off. Everyone whom the Lord our God calls to himself. Ви могли прослідкувати на screen. And I love verse 39. І мені подобається 39-й вірш. Says because this promise is for you and for your children. Що це обітування для вас і для ваших дітей. It wasn't just for the disciples. Це не просто для учнів. Or the first Christians. Для перших християн. It says for all. Для всіх. For us and for our children. Для нас і для наших дітей. Praise be to God. Слава Господу. And you know too often. І часто так буває. Our eyesight might be directed to the wrong things. Наші очі направлені на неправильні речі. To the material things. На матеріалізм. And say that, you know, we might need some kind of new program. І можливо ми кажемо, о, нам треба якусь нову програму. Or some kind of new idea. Якусь нову ідею. And all these things are good. І це всі речі, вони непогані. But these things don't bring life.
Але вони не приносять життя. It is the Holy Spirit. Тільки Дух Святий. That takes old people. Який бере людину. And makes them into a new creation. Робить з людини нове творіння. It is the Holy Spirit that brings life. Дух Святий приносить життя. The Holy Spirit that brings freedom. Дух Святий приносить свободу. And that gives courage in life. І дає нам бадьорність в нашому житті. That is why we need the power of the Holy Spirit that the apostles had. По цій причині нам треба сили Духа Святого, які апостоли мали. And today. І сьогодні. If you have, you know, this burden in your heart. Якщо є от іменно це тягар на вашому серці. And you know, going on just like a retreat, that's not going to give you healing, that's not going to help you. Даже можливо десь поїхати на якесь уділятися, воно не завжди потребу серця заповнить. We need to have the fellowship with the Holy Spirit. Треба мати єднання з Духом Святим. Because from him comes freshness. Тому що від нього приходить свіжість. From him comes new life. Від нього приходить нове життя. Jesus said in John 7:38. І Іоанна 7:38 Ісус говорить следующее. He says, whoever believes in me, той, хто повірує в мене, as the scripture has said, та як написано в Писанні, rivers of living water will flow from within them. Ріки живої води потікуть із утроби. When we receive the Holy Spirit, коли ми отримуємо Дух Святий, it's not that we just had a one-time experience. Це не просто якесь ми одноразове переживання пережили. It is, says a river that starts flowing from within us. Тут пише, що річка буде текти ізнутрі нас. And it just brings fullness. І приносить повноту. You know, you can take a cup and pour some water into it. Ми можемо взяти кружку і налити води. And the water stays and evaporates and over time disappears. Вода, можливо, в кружці там є, потім іспаряється і вже не стало води. But when you put a cup under a running water, але коли ми ставимо цю кружку десь, де вода тече біля крана, the cup it fills, і ця кружка наповняється, it overflows, вона переповняється, and it just keeps flowing, і вона продовжує текти. As long as this water flows, it just keeps flowing. Поки вода там іде з крана, кружка наповняється. That is how the Holy Spirit works in us. Так і Дух Святий працює в нас. It's a river that flows. Це річка, яка протікає. That you never dry up. Яка не висихає. And Jesus said you will never thirst again. Ісус каже, що ви вже не будете жаждати. When you have this river flowing in you. Коли ця річка буде ізнутрі нас протікати. It's this continual freshness, continual power, refreshness coming into you. Це сила, яка в постоянстві обновляє в нас. But sometimes things can stop this flow. Але інколи є речі, які останавливають цей поток. Sometimes sin can come in and stop this river. Деколи гріх приходить і ця річка останавливається. Sometimes this busyness in this world can stop this river. Діла в цьому світі інколи заглушають цей поток. And just getting consumed with like all these worldly desires, they can stop this river. Коли бажання такі, те, що світ бажає, воно просто останавливає це життя. But God says, I stand at the door and knock. Але Бог говорить, вот стою у двері і стучу. At the door of your heart. Двері твого серця. And he says, if anyone hears my voice and opens the door, той, хто почує голос мій і відкриє цю двері, I will come in and eat with that person. Я війду і буду мати вечерю з цим. And they with me. І вони зі мною. God wants to restore our relationship with him. Бог хоче встановити наші відносини з ним. God wants to reopen and revive this river from us. Бог хоче по-новому возобновити цю річку. If this river has dried up, has been clogged up with something. Якщо ця річка засохла або чим-то вона закидана. God wants to open it. Бог має бажання відкрити це. And before departing, Jesus said to his disciples. І перед тим як від відходу Ісус каже ученикам. This last command. Заповідь даю вам. He says, but stay in the city until you have been clothed with the power from on high. Будьте в Єрусалимі, в городі, поки ви не одінетесь силою Всевишню. Not until you make a perfect plan. Не до того, поки ви якось там спланіруєте. And have the right idea on how to evangelize. Мати правильні ідеї, як проводити евангелізацію. But until you are clothed with the power of the Holy Spirit. Але коли ви тільки одінетесь силою Духа Святого. And again, what are we clothed with today? І тому запитання для нас, що ми одіваємося сьогодні? What am I clothed with? Що я одіти сьогодні? We need the church. Ми потребуємо, щоб церква. And every believer. І кожний віруючий. To be clothed with the power of the Holy Spirit. Щоб сьогодні вдівся силою Духа Святого. I read about the life of evangelist Dwight Moody. Я читав за життя евангеліста Дуайт Муді. And it says that he was born again in 1855.
І він був народжений згори в 1855 році. And he became, you know, very zealous for God. І в ньому велика ревність була по Богові. And he was traveling, ministering. І він подорожував і служив. And he opened churches. Відкривав церкви. Kids ministries. Багато служінь дитячих. But then he started feeling burned out from all the work that he was doing. Але він якби почав втомлятися або вигорів від тієї роботи, що він цей робив. And then one time when he was preaching a message at the service. І в один раз він говорив слово в одному із служінь. Two women came up to him. Дві жінки підійшло до нього. And they said that they've been praying for him. І засвідкували, що вони молилися за нього. And they came to him evening after evening for a few days. І вони на пару днів вечорами приходили до нього. And he's kind of got annoyed with them. І він даже, ну, вони якось надоїдали вже йому. He says, "Why are you praying for me? Why don't you pray for these people who are not saved?" Він каже: "Не моліться за мене, моліться за людей, які не спасені." And they said that they were praying for him to receive power. А вони засвідкували йому, що ми молимося, щоб ти отримав силу. And he didn't understand exactly what they meant at first. Він зразу не розумів до кінця, що вони мають на увазі. And then he came back to them and asked, you know, what is this that you're praying about? І він запитав їх, а іменно про що ви молитесь? And so they explained to him about the baptism of the Holy Spirit. І вони йому почали свідкувати про хрещення Духом Святим. And he says, I want to pray with you. І він каже, я хочу з вами молитись. And so they prayed with him and he continued on doing his work. Вони молилися разом, і він продовжував робити свою роботу. But he continued praying on his own. Він почав вже сам молитися про це. For this power. Молитися, щоб отримати силу. And he says one time when he was walking in the busy street of New York. І один день він йшов дуже зайнята така в Нью-Йорку зайнята. He says all of a sudden just God's power came upon him. І він відчув вдруг, як Божий дух прийшов на нього. And he came to his friend's house that was close by. Він зайшов до своїх друзів, які там недалеко жили. And he says, I need a room for myself. Він каже, мені треба зараз кімнату. And he went into the room and he was praying there for hours. Він пішов в цю кімнату і там часами молився. And then he said, I had to ask God to stop because he said I felt like I was going to die from God's power in that room. Він казав, я даже просив Бога, щоб якби приостановити, тому що я думав, що я помру від сили, яка зійшла в тій кімнаті на мене. And then after that time, і після того, he said this. Він сказав следующее. He said, the sermons were no different. Проповіді не помінялися. And I did not present any new truths. Я не представляв і не говорив якісь нові істини. And yet hundreds were converted. Але сотні людей спасались. He says, I would not go back to where I was before that blessed experience. Він каже, я би назад не повернувся би, тому що я пережив благословенне пережиття. That is the work of the Holy Spirit. Це те, що робить Дух Святий. When he comes, коли він приходить, everything becomes different. Все стає по-другому. The same people become a new creation. Ті самі люди стають новим творінням. And when Jesus was soon to be arrested and crucified, і перед тим, як Ісуса арештували, він должен був розп'ятий, he said to his disciples, він сказав для своїх учнів, John 16:12, Іоанна 16 розділ, 12 вірш, he says, I have much more to say to you, каже, я ще багато маю що сказати для вас, more than you can now bear, більше, чим ви зараз можете даже прийняти, but when he, the Spirit of truth comes, але коли прийде він, Дух істини, he will guide you into all the truth. Він вас наставить на всяку істину. He will not speak on his own. Він не буде говорити від себе. He will speak only what he hears, and he will tell you what is yet to come. Він скаже те, що він почув, і даже скаже те, що має прийти наперед. And I love this verse about the Holy Spirit. І мені подобається цей вірш на рахунок Духа Святого. Because it says, when he comes, коли він прийде, he will guide you. Він буде наставляти вас. He says that he will speak to you. Він буде говорити до вас. He's not going to be just some quiet person living inside of you that you're not going to know whether he's there or not. Він не буде персоною, таким персоналізмом, який тихенький, і ти не знаєш, чи він є, чи нема. But the Holy Spirit is going to be guiding you. Але Дух Святий буде провадити тебе. He's going to be directing you. Він буде направляти тебе. He's going to be teaching you. Він буде навчати тебе. You're going to know there's going to be a living water coming from within you. Ти будеш знати, що із тебе стікають жива вода. And the Holy Spirit, he is in us. І Дух Святий, він є в нас. And he desires to have this fellowship with us. І він бажає мати це єднання з нами. And we're going to be praying right now. Ми зараз будемо молитись. Let us rise to our feet. Давайте ми піднімемося на наші ноги. And the last thing I want to say. І останнє те, що я хочу сьогодні сказати. That nothing in our life,
що нічого в нашій житті is more important. Нема нічого більш важнішого. Than our fellowship, our relationship with the Holy Spirit. Наше відносини і як ми відносимося до Духа Святого. And so today let us ask ourselves. І тому нехай кожен сьогодні задасть таке запитання. How is my relationship with the Holy Spirit? Як мої відносини з Духом Святим? Do I know him? Чи знаю я його? Does he speak to me? Do I speak with him? Чи він говорить до мене, чи я говорю до нього? Do I have this living water coming from me? Чи стікає ізнутри мене жива вода? That satisfies me and satisfies people around me. Яке наповняє мене і людей, які окружають мене? If not, God wants to restore today. Якщо сьогодні відповідь ні, Бог хоче сьогодні відновити. Бог хоче сьогодні відкрити. That is the work of the Holy Spirit. Це є робота Духа Святого. To bring us back to the Father. Щоб привести нас назад нас в дім Отця. Let us pray. Давайте будемо молитись про це. Hallelujah. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus, Lord. Hallelujah, Kira la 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 bai. Hallelujah, Holy Spirit, we praise you. Hallelujah, God, abadara la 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 bai, da shida ra da ra da la bai. Kara manara le bi da da shir ki le ra la ku ma le ra la bai da shida kara ra da ra la bai. Tramaina gilera la malera la kara la bai da shida ra le ra la bai. Hallelujah, Jesus. Kidara la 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 bai da la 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 kara da ba da la ra da bai da shida ra le. Kamalera la malera la bai da shida ra le re da kidara la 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 bai da la la la. Hallelujah, Father. Kid madera la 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 malera la bai da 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 shida ra le re da ka. Hallelujah, Father. Kira da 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 bai da shida ra le Lord. Oh, Father, oh, Lord God, hallelujah, God, we want to be, God, clothed, God, with your power, oh, Lord, hallelujah, Father, God, with the power of the Holy Spirit, Lord, oh, hallelujah, Holy Spirit, God, we need you, God, oh, we need you, Jesus, Lord, oh, we need you, God, hallelujah, Lord, hallelujah, Father, God. We need your Holy Spirit, Father God. Hallelujah, Father, Crying there a love in Nara the mind, the Shkirminara the Kumin, Nara the Faba day. Oh, Milera the Maimola, she be there, the Kaimin Tara, the Kitara there, the Balai. Hallelujah, Lord. Oh, hallelujah, Father, Lord. Oh, hallelujah, Jesus, God. We pray in your name, my Father, Lord. Hallelujah, God. Holy Spirit, I know that you are standing and knocking in every heart, Father God. You, God, want us to come, Lord, Father. Hallelujah, back to you, Jesus, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father, Lord God. Lord God. If the Holy Spirit is knocking in your heart and you want to come and be prayed for, you can come and pastors will pray for you. Hallelujah, Father, Lord. Oh, we thank you, my Jesus, God. We thank you, Father, Lord. That the Holy Spirit, God, has given to us in the name of Jesus. Crying the female there, the bala kida shidera la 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 Oh, hallelujah, Lord. Oh, hallelujah, Father God. Oh, hallelujah, Jesus, Lord. Oh, hallelujah, Father God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus God.
Hallelujah, Father. Hallelujah, Jesus, God. Hallelujah, Father, God, at this time, God, of darkness, God, approaching, Father, I pray, oh, Father, God, that you revive, God, the river of living water, God, in every heart, my Father, Lord, that every person, God, would be guided, Lord, by the Holy Spirit, oh, Father, God, we need to be guided by your Spirit, oh, Father, God, hallelujah, Lord, we need to be guided by you, my Father, Lord, we need to be taught by you, Father, Lord, in the name of Jesus, Lord. In the name of Jesus, Father God, I pray, oh Lord, that you restore, oh Father God, into every heart, my Father, this fellowship, God. That is what you desire, oh Lord. That is what you desire, my Father God. Hallelujah, Lord. We pray in the name of Jesus, Lord. We pray in the name of Jesus, Father God. Hallelujah, Father. We don't want to, God, go do things, God, until we're powered, God, until we're clothed, God. With your power, God, with the power of the Holy Spirit of Father, God. Hallelujah, Lord. I know, God, you are preparing your church, oh Father. You are preparing your church, my Father, God, until the day of meeting, my Father, God, Lord. Hallelujah, Jesus, Lord God. Hallelujah, Father, Lord. And we come before you, Lord. We come before you, Father, Lord. I pray that you bless every heart, oh Father. I pray that you bless every heart, my Father. Hallelujah, Lord. Hallelujah, God. We don't know how to do, God, what to do, my Father. But we rely, God, on the power of your Holy Spirit, oh Father, God. We rely on the guidance of the Holy Spirit, Lord. We rely on the word from the Holy Spirit, God. Hallelujah, God. We pray that you bless, Lord God, every person, God, from young to old, my Father God, for you said that this is a promise for every person. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Who need Holy Spirit today? I thank you for used. All used. Господь через вас приготовал. Brother, you stay here. Come on. Господь приготовал через вас благословенный сил. I believe it's Holy Spirit today. Приготовив для нас спешл. Як ніколи ми нуждаємось в ньому. В Святому Дусі. Друзі мої, коли умножається беззаконие на землі, Господь умножає свою благодать. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Ми маємо декілька хвилин. Thank you, Сашенька. Служить тобі Господь. Служить тобі Господь. Who need Holy Spirit? Ви можете прийти сюди і на фронт. We will pray for you. Praise God. Praise God. Тумач, дуже багато всяких скорбей окружає нас. Вчора ми, коли пішли відпочивати на ночний віддих, до мене написали текст-меседж. Мого son-in-law dead, брат Іван Лігастаєв. У нього була проблема на нозі тут. І пішла дуже велика кров, багато крові. І сразу йому cut off leg. Відрізали по коліно. І ми стояли в молитві. It's not easy to accept it. Не просто прийняти це. Для сім'ї, для дітей, для внуків. Друзі мої, там, де по сім'ях є скорб, там, де є печаль, але ми маємо Holy Spirit. Ми маємо його прославити. Ми маємо його прославити. Ми маємо сповнятися Святим Духом. Друзі наші на онлайн, які з нами в собранні, там, де ви є, хай Holy Spirit наповне вас. Хай Божа благодать візьме вас в свій уділ.
Хай Божа слава окружить вас. Хай Божа благодать поведе вас до істочника радості, щоб ми всі побачили велику Божу славу, великі Божі чудеса і Божі знамення, Лорд. Ми як ніколи нуждаємося в цьому, в Святому Дусі. Як ніколи нуждаємося в Святому Дусі. Підніміть руку свою. Who need Holy Spirit? Хто нуждається в обновленні? Хто нуждається в обновленні? Хто нуждається в прикосновенні Духа Святого? Thank you, друзья. Thank you, друзья. Служить тебе Господь. І не взирать назад, іди по твоїм слідам. Іди не уставать преклоняться пред тобой. Іди по твоїм слідам, Holy Spirit. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. I know something. Something happened. Praise God, praise God, praise God. Praise God. Під час співу, коли ми будемо співати, young people, old people, middle people, you can come, служить тебе Господь. Іти і не уставати. И преклоняться пред тобой, и не взирать назад. Служите мне, служите.
Jesus. Please, can young people, we have a couple minutes, 3 minutes. Хто там ззаді підняв руку? Who needs special prayer? Come here. Praise God. Ми відчуваємо Його присутність. Може, хто хоче покаятися, ти... Holy Spirit can take you and forgive you every day. Простити тебе повністю. І дати тобі свій уділ. Дати тобі свій уділ. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Thank you, Jesus. Hallelujah, God. We give you praise, Lord, наш. Ми благословляємо Тебе, Father Lord. We thank you, Father Lord. Lord God, our desire, Father God, is that every person, God, my desire, Father God, is that every young person, my Father God, would come to know you, the Holy Spirit, would come to have relationship, that would, every young person, God, will be guided, my Father God, by your Spirit, God, I pray in the name of Jesus, Lord. Hallelujah, Father God, for this promise, Lord God, is for us, Lord God. Oh, hallelujah, Lord God, I pray, Jesus, that you would stir the hunger, Lord, that you would stir the desire, my Father God, the thirst after your Spirit, my Father God, I pray in the name of Jesus, Lord. Hallelujah, Father God, for you said, come to me all who are thirsty, Lord. Oh, hallelujah, Father, Lord. Hallelujah, Jesus, God, we pray, God, that you help poor. Hallelujah, Father God, that you outpour of your Spirit, God, upon every young person, Lord. Hallelujah, God, we pray in the name of Jesus, God. Hallelujah, that we would see your work, oh God, in this world, Father God. Oh, hallelujah, God, we're so in need of you, Father. We're so in need of you, Holy Spirit. There is nothing more. There is nothing more that we need than you, oh Father God. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Father God, we come before you. Oh, hallelujah, hallelujah, Jesus, we give you the glory. We give you glory, God, hallelujah, hallelujah, hallelujah. For by the Holy Spirit, God, we will be lifted up, God. By the Holy Spirit, we will be lifted up to meet you, oh, Father God. Oh, we thank you, my Father, Lord. We thank you, Father God, that you never leave us, God, that you never abandon us, but you have put the Holy Spirit, God, to live in us, oh God. We thank you, God, to move in us, oh Father God, to be with us, oh God. We thank you, Jesus. Oh, hallelujah, God, we thank you. Oh, we thank you, God, that this is how we know that we are your children, God, because we have the deposit of your Spirit in us, oh God. Oh, we thank you, Father God. Oh, we thank you, my Father, Lord God. And we pray, oh Father God, that you, Holy Spirit, that you touch every young person, every heart, God. Hallelujah. That you turn every heart unto the Father, God. That is your work, Holy Spirit, we pray. Hallelujah. That you do your work, oh God, in our youth, my Father, God. Hallelujah, God. I pray that you give gifts, God, to our youth, oh Father. The gifts of the Holy Spirit, I pray in the name of Jesus, God. Hallelujah, that there will be nothing lacking, God. There will be nothing lacking, my God. We pray in the name of Jesus, God. Holy Spirit, we want to see your move, oh God. We want to see your move, oh God. Hallelujah, Father God. I pray in the name of Jesus, Lord. Hallelujah, God. I pray in the name of Jesus, Lord. Hallelujah.
we thank you, Father. We thank you, Father, Lord. Oh, we thank you, Jesus, Lord. For you are good, my Father, Spirit. You are good, my Father God. And we can live our life victoriously, my Father God, not by our might, not by our power, God, but by your Spirit, my Father God. By your Spirit, my Father God, you will lead us through the end, my Father God, through whatever we may face in our life, oh Father God, through whatever difficulty, my Father, may come, whatever darkness might come, oh Father, Lord, by your Spirit, oh Father, Lord, we can be strong, we can be courageous, oh Father God. Oh, we thank you, Father, Lord. Oh, we thank you, Jesus. Oh, we thank you, Father, Lord. Hallelujah. For you are good, my Father, Lord. You are good, Jesus. We praise you, Father, Lord God. We pray, Holy Spirit, that you bless our church, God. We pray, God, that you bless our church, my Father, Lord, that you bless every member, my Father, God, that there will be life, God, in every person, God, in every life, in every heart, my Father, God, that there will be life that comes from your Holy Spirit, oh God. There will be life, Lord God, rejoicing, my Father God. There will be peace, God, that there will be love, Lord. Hallelujah, that comes as a fruit of your Holy Spirit, oh God. We praise you, God. We thank you, my Father, Lord. Hallelujah, God. We thank you, God, for all the work that you do, God. Holy Spirit, God, we can't even number, God, all the things that you do in our life, oh God. But we just thank you, my Father, God. Help us to be obedient, God. Hallelujah. Help us to be obedient and submitting to your Holy Spirit, God. God, for the power of the Holy Spirit, oh God. Oh, we thank you, God, for the power of the Holy Spirit that can change a life, Lord God. Hallelujah. Hallelujah, God. Hallelujah, Jesus. Lord, we thank you for Holy Spirit, Lord. Hallelujah, we glorify you, we proclaim your power, Lord, your joy, your anointing, Lord, that we receive it, your grace, Lord. Hallelujah, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you for your work, hallelujah. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Praise God. Ми зараз помолимося за хворих людей, хто має яку болезнь. Положіть руку свою на хворе місце, друзі наші на онлайн, хто в лікарні, хто вдома. Ложіть руку свою на хворе місце, ви proclaim God's power, God's healing in the name of Jesus. Алілуя, йому покарається всяка неміч і всяка хвороба. Проголошуємо Боже ісцеління. Cancer, headache, hearts. Коронавірус, всяка інфекція, Lord, we proclaim your healing, Lord. Алілуя, всяка желудочна болезнь,
кого спина болить, кого ноги болять. In the name of Jesus, Lord, we proclaim your healing, your power, Lord. We receive it, Lord. Hallelujah. We thank you, Jesus. Glory to God. Ми даємо тобі славу, ми даємо поклонення. Друзі наші, які вдома знаходяться. Сестра Рая, сестра Слава, сестра Оля, сестра Катя. In the name of Jesus, receive the Божу благодать. Hallelujah. Радость і ісцеління. Hallelujah. Praise God, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Glory to God. Hallelujah, Jesus. Glory to God. Jesus' name. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah, praise God. Praise God, thank you, Jesus. Praise God. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. All sicknesses get out from our body in the name of Jesus. Кожна клітка в тілі нашому хай буде здорова. In the name of Jesus we proclaim your power. Blood of Jesus. Blood of Jesus can power today. Thank you, Jesus. Аллилуйя, тобі дякую, Спаситель наш. Тобі дякуємо, наш Відкупитель. Thank you, Father, Lord God, for this time that we can be in your house, God, but more importantly, God, that we can be in your presence, God. We thank you, Holy Spirit, that you are in us, that you are transforming us, God, day by day into your image, until we will be made perfect in your presence, oh God. We thank you, Holy Spirit. We thank you for your work in our life, God. I pray that you bless, Lord God, that you, Lord, will guide every person, God, as we leave this room, my Father, that you will guide us every day of our life, oh God. That you will give us wisdom, God, that you speak to us, oh Holy Spirit, God. For we are completely relying and dependent on you, Holy Spirit. We are completely dependent on your word, God. I pray that you bless, Lord God, every person, God, as we leave this place, oh God, that we will be the light, God, that this river, God, will overflow, and that other people will see that we have this river in us, oh God. I pray in the name of Jesus, God, that you bless every person, God. We thank you, God. Amen. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винувальцям нашим. Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амен. Скажіть, Jesus loves you, поверніться. Jesus loves you, там, де ви є. Друзі наші на онлайн, Jesus loves you, Ісус любить вас. Praise God, Jesus loves you so much. Jesus loves you so much. Thank you, brother.
Thank you, brother. Thank you, all team, worship team. Thank you, youth choir. Thank you, music. Thank you, друзья наши, які працюєте на онлайн, щоб програми були, щоб люди получали благословення. Хто мікрофонна, хто ашерська служба. We thank you, ми вам дякуємо всім. Молитвенники в Домі Божому, дякуємо вам. Хай вас Бог рясно, рясно поблагословить. Сьогодні в нас буде спешл сервіс, теж собрання. У нас будуть гості. От, друзі, де пастор старший брат Петро Карачук, Карашчук. От, хай Бог благословить, друзі, приходьте всі на собрання. Ми будемо мати далі, продовжувати дякувати нашого Господа Ісуса Христа. Вони будуть служити співом, проповіддю. Будемо молитися, хай їх Бог благословить. Хто має які об'яви, пліс, ви можете об'явити зараз. Я здесь, чтобы сделать объявление, но прежде я хочу сказать, что хочу коротко засвидетельствовать за то богатство, которое мы имеем в себе. Вы знаете, я по-настоящему богата, потому что сокровище, которое есть во мне, я благодарна Богу, это Он. Вы знаете, сегодня, когда была утрешняя молитва, да, вот между прославлением, я просто видела, как чувствовала, как Дух Святой, Он меня ведет в различные сферы, за что молиться. И вы знаете, и одна из этих молитв моим была, это Дух Святой так повел, молиться за человека, говорил, Господи, тот человек, который сейчас прошел ампутацию какого-то члена, как бы, ну, какого-то члена тела. Вот, я не знала, что за ампутация, но я просила, Господь, помоги тому человеку, который придет после этого наркоза в себя, чтобы он воспринял себя таким, какой он себя увидит. И вы знаете, сегодня, когда пастырь сказал, я понимаю, что это движение Духа Святого. Я благодарна, что Дух Святой, он разными путями он движется через нас и в нас. А также объявление, которое я хочу сделать, это на следующее воскресенье, после вечернего служения. Мы хотим сделать вечер почтения для тех, которые провели детский лагерь. Это были десятки людей, которые посвятили себя, посвятили свое время, возможности. Много труда было сделано. И вот мы, родители, дети, которых были в этом лагере, мы хотим сделать для этих людей просто вечер почтения. Вот. Мы, родители, планируем, чтобы прийти не с пустыми руками. Поэтому в чем есть нужда, вы можете подойти до Тани Линик, она скажет. А те, кто участие принимали в этом лагере, мы хотим видеть вас и видеть ваше присутствие. Так что в следующее воскресенье вечером после служения давайте соберемся, и у нас будет приятное время общения. Спасибо. Thank you, Юлечка. Thank you, God is good. All the time, God is good. А це касається більшість сестер, так як вечором об'являли, що в нас гості будуть. Браття закажуть піцу, а сестри по можливості солодке, щоб принесли. Просимо вас всіх, хто поучаствує, хай Бог благословить. Thank you, жонка. Може, ще хто має які об'яви, наше служіння відбувається, як завжди. Сьогодні починається Sunday School. Please, on time, привозьте дітей, і батьки всі приходьте в собрання сюди, в служенні. От, і в четвер у нас служіння, вівторок молодіжне служіння, розпорядок наших служінь. Ви завжди бачите на екрані, в суботу на 8-му годину ранкова молитва в нас. Благослови Господь. Всіх ми особливо співчуття несемо і молимося за коліси, сім'ю. Поїхали в Україну. От їхній син, їхній внук, їхній племінник. І там його зустрінула смерть, перехід. Тому молімося за цю сім'ю. Хай Господь благословить от фемили коліса. Благословіння їм і Божого утішення. Наші іменинники, якщо є, Happy Birthday, Friends,
Мирова Василій, Макінок Оленка, Ковальов Олександр, Артішук Алекс, Шаповалов Іліана. Happy birthday, ми вас поздравляємо, дорогі наші друзі. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, our friends. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, our friends. Happy birthday to you. Рясних вам Божих благословень. Може, хто перший раз сьогодні в служенні тут, пам'ятайте, Бог любить вас. Приходьте ще, приходьте іще. Не оставайтеся вдома. Якщо якась проблема, може, прийшла в сім'ю, якась нуждає, будь ласка, дзвоніть до нас. Без всякого сумніву набирайте телефон служителів. Ми готові з вами разом підтримати вас в молитві. От, і чим ми тільки зможемо послужити для вас? Рясних вам Божих благословень, наші дорогі друзі. Зараз ми, вставши, закінчимо наше служіння. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, єднання Святого Духа, хай буде з вами. Амінь.